Вітаємо. Телемарафон «Простір свободи» на Д1 розпочато. У студії для вас працюють Маргарита Кузьменко та Ян Андрусенко, і ми починаємо. Ми транслюємося наживо і на сторінці Фейсбук, і на Ютубі нашого телеканалу, тож, будь ласка, дивіться і приємного перегляду. Сьогодні будемо починати трохи нетрадиційно, тому що, звичайно, ми починаємо зі сводки і з інформації щодо усіх областей нашої країни, а сьогодні ми розпочнемо одразу з нашого дуже цікавого гостя. Саме в гостях у нас сьогодні голова громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих» Іван Дремлюга. Вітаємо. Доброго дня. Вітаємо. Ось в Україні відзначали День пам'яті жертв політичних репресій. День пам'яті відзначали згідно з указом президента від 21 травня 2007 року щорічно третю неділю травня з метою належного вшанування пам'яті жертв політичних репресій, привернення уваги суспільства до цих трагічних подій в Україні, які неодноразово у нас повторювалися, зокрема викликаних насильницькими впровадженнями комуністичної ідеології. Ось таке перше запитання. Чому радянська влада ось десятиліттями репресувала українців і яку, можливо, вони мету переслідували? Ну, треба зазначити, що протягом 1917-1921 років існувала Українська Народна Республіка. Тобто це була держава українського народу, яка була самостійна, яка була суверенною державою, але протягом цього періоду тривали декілька хвиль російсько-української війни, і на той момент ми в цій війні зазнали поразки. І увійшовши таким чином до складу Радянського Союзу, ми попали під пресинг комуністичної ідеології, яка не передбачала існування самої української державності і самої української нації. Все було спільне, все було загальне, і треба було, бути в цій системі, а ті люди, які чинили той чи інший спротив, а таких було дуже багато людей на початку встановлення радянської влади, вони зазнавали переслідування і репресії. Ну, можна сказати, що починаючи з 20-х років, почалися перші вже повстання на нашій території, були такі потужні повстання, яке очолював Кость Пестушко, це видатний полководець, яку така селянська армія досягала до 14 тисяч людей, які чинили спротив комуністичним загонам, які забирали продукти і зерно у селян. До речі, зараз ми бачимо така сама історія на теренах Херсонської, Запорізької області, коли прийшли росіяни і знову ж починають забирати зерно і продукти у селян і вивозять на свою територію. Тобто система комуністичного режиму, вона повторюється певним мірою через те, що в них на першому місці державність, а вже на другому місці людина і її інтереси. От якраз Україна зараз, як держава суверенна, як держава демократична, вона ставить на перше місце людину і її свободу, і її блага. А та ж тоталітарний режим, Російська імперія, вона так і залишилася до сих пір Російської імперії, вони на перше місце ставлять державність і її величіє. Оце от таке величіє, на порожньому місці, якого насправді немає, воно зазомбувало настільки населення, що вони вважають, що вони єдині в світі живуть правильно, а всі інші неправильно. І зазіхають на наші землі, на землі інших держав. Тому дуже важливо, щоб ми цінили те, що ми живемо в незалежній державі, демократичній державі, де уряд може бути змінений за велінням народу на виборах. І тому нам треба відстояти ці наші національні інтереси. Через те от український народ так зараз відважно бореться з нашествием цих росіян. І я сподіваюся, що ми в цій боротьбі однозначно переможемо. Дуже дякуємо. А за що саме у радянські часи могли репресувати? Ну, причини були дуже різноманітні. Це був, по-перше, був опір. Так? Опір – то люди, які знаходили в себе мужність чинити там публічні заяви, робити якісь заяви в пресі, якщо вони могли бути надруковані. Або якісь організації створювати, які не мали за мету поширення комуністичної ідеології. Але були досить кумедні причини. Я знаю історію, коли мої родичі близькі свого часу жили в Воркуті, і там на роботі була жіночка,
колишня спортсменка, яка, проживаючи в Одесі, під час тренування запливла за буйки. Ну, там, той буйок – це вже границя держави. Вона випадково під час тренування запливла і отримала 10 років ув'язнення. Тобто режим, ну, був настільки жорстокий, що, ну, будь-які прояви або незгоди, або просто сказано там якесь слово не таке, яке возвеличує партію в колі друзів, вже десь були так звані сексоди, коли, які передавали цю інформацію, говорили, ага, так ти проти радянської влади, все, тебе повинні посадити. Це, звичайно, було на перших порах. В останні роки вже там поширилася демократія, певна така умовна демократія, вже можна було там створити демократичну платформу комуністичної партії, але це вже було, так би мовити, в епоху так званої перебудови після 85-го року. А так режим був настільки жорстокий, що українська нація поплатилася за те, що не мала своєї державності, мільйонами своїх людей. Ви пам'ятаєте, було три цикли голодоморів, 21-23 роки. Найбільше був голодомор 32-33 років, коли знищено, навіть по офіційним даним, 4,5 мільйона нашого населення, і цей голодомор визнано геноцидом 28 країнами світу. Потім був важкий голод 46-47 років. До речі, от мої дідусь і бабуся під час нього померли, я їх ніколи не бачив. Тобто весь час держава силоміць тримала суспільство в тому курсі, який їй був вигідний. І це не збігалося з інтересами українців. Вони завжди чинили опір. Були люди, які заявляли про те активно. Були люди, які таки на кухнях протестували. І от наше товариство, після того, як почались процеси декомунізації в нашому суспільстві, ми започаткували таку програму, яка називається «Січеславщина. Борці за незалежність України на території Січеславщини». І видаємо такі листівки, які показують героїв боротьби з комуністичним режимом. Багато хто їх не знає, тому що це люди, які були, біографії яких не були досліджені, про них ніхто не говорив, але це були реальні люди, які боролися з режимом і від нього постраждали. Ми, починаючи з 2017 року, після виходу закону про декомунізацію, вирішили робити таку просвітницьку роботу, зустрічатися з студентами вузів, студентами техніками училищ, для того, щоб розповісти їм правдиву історію. І на прикладі оцих героїв, які боролися проти всього, маловідомих героїв. Ну, взагалі, така загальна мета, щоб коли-небудь з часом створити таку електронну книгу борців за незалежність України на теренах Січеславщини. Зараз у нас є 16 таких виданих листівок про різних людей. А плануємо кожен рік ще робити такі подібні видання. Ну, на жаль, зараз ситуація не зовсім сприятлива для цього, тому що минулий рік це був коронавірус. Не можна було зустрічатися колективно. Тепер у нас є військовий період, воєнні дії. Ми зараз більше займаємося вже волонтерством. Не як організація, як окремі члени. Ну, і, але ця система, оця антикомуністична пропаганда, вона дуже потрібна нашому суспільству. Тому що ми зняли пам'ятники Леніну, зняли пам'ятники лідерам комуністичної системи. Ми перейменували вулиці. Але от свідомість людську ми ще не зламали, тому що старше покоління до сих пор, вони ще думають, що ага, в Совєтському Союзі було добре, тому що там ми все знали, що нам потрібно робити. Йти на роботу, через 25 років отримати квартиру або кімнату гуртожитку, і ми були від цього щасливі. Вони навіть не знали, що можна жити по-іншому і по-іншому будувати свої життєві плани. Тому от важливо все-таки проводити цю роботу. Я вважаю, що, можливо, колись і в шкільних підручниках будуть окремі розділи про репресії і про декомунізацію, як це потрібно для того, щоб суспільство бачило зовсім інші маркери в своєму житті. Ось таким чином працює наше товариство. Крім того, ми займаємося гуманітарною роботою. У нас, на жаль, вже лишилося тільки два члени товариства, які приймали участь
у збройній боротьбі із комуністичним режимом. Вони живуть у Кривому Розі, поважно, люди поважного віку, а в нас вже в Дніпрі нікого з таких не залишилося. Але є діти цих репресованих, є люди, які народилися на засланні. Вони теж, згідно закону, мають право на статус, який називається «потерпілі від репресій». Тому завдання нашого товариства, по-перше, цих людей залучити, документально оформити їм ці статуси, а це проходить через регіональну комісію з реабілітації. І, крім того, надати їм певні пільги і підтримку. От цього року в нашому місті вперше в Україні започатковано виплати, щомісячні виплати для людей, які мають статус потерпілих від репресій. Це в основному люди старшого віку, навіть дуже поважного віку. Вони народилися ще до того моменту, коли їхні батьки були розстріляні. Вірше, після того їхні батьки були розстріляні в 37-38 році. Їм вже, звичайно, під 90. І завдяки от міському голові Борису Філатову, я у нього був на особистому прийомі, ми домовилися, що починаючи з 1 січня цього року, таким людям будуть виплачувати щомісячні стипендії у розмірі 1000 гривень. Вони страшенно цим задоволені, тому що люди, як правило, або самотні, або живуть на мінімальній пенсії, і ця добавка матеріальна їм дуже потрібна. І не дивлячись на те, що в нас зараз військовий стан, ці виплати продовжуються, і я дякую міській владі, що вони таке роблять. Ну, хоч щось вона робить. Хоч щось, так. Дійсно. Так. Ось таке ось нас... від першої людини ми це почули. І так, дійсно, оскільки приємно. Лише скаржаться. Наступне таке питання. Ось, які були основні місця депортації українців? Куди їх засилали, відправляли ось найбільше? Ну, найбільше це, звичайно, це був Далекий Схід, Сибір, Сповідімає. А також Північні області, це от Архангельська область, Воркута, всі місця. Тобто подальше від України. І, ну, коли... Я часто, як голова комісії, стикаюся з тим, що розглядаю матеріали там, на реабілітацію і дивлюся біографії. Ну, як правило, от є в мене ще одна бабуся, який, ну, вже, вона 29-го року народження, тобто їй 93 роки. Ну, вона ще притомна і при голові, як кажуть, при світлій пам'яті. Вона розповідає, як йшло розкуркулення їхньої сім'ї. Ну, це просто жахливі спомини. От їх жили вони на хуторі. Був батько з матір'ю і шестеро дітей. Тоді в українці були багато сімейні. Ну, Україна – це земля, сім'я і природа. І ми, люди, які любили і дітей, і любимо дітей, були багато сімейні тоді, багатодітні сім'ї. І от їх, коли розкуркулювали, тобто у них забрали там майно, все, худобу, жили окремим хутором. І мене ще вразили, що в них, значить, на господарстві було три вівчарки, які охороняли це все. Ну, там були вівці і так далі. І вони навіть собак постріляли, ці комісари, і кинули в криниці, в їхні криниці. Тобто от ця жорстокість якась не мала логічного якогось підтвердження. І це ми бачимо зараз на прикладі дій тих російських солдат, які, допустимо, там бучі, бородянці, так само знущаються над нашим населенням. Ну, не знаю, звідки це береться, звідти, тому що людина повинна бути якось вихована в гуманістичних якихось правилах, так? Любити природу, любити тварин, любити ближніх. А тут якісь такі варварські дії, нічим не зумовлені, хіба що якимись ненормальними почуттями. Ну, на жаль, таке залишається в наших сусідів. От ця тоталітарна система, яка завжди підкреслювала, що вони вищі, що вони переможці, що вони всього доб'ються, от підняла і зробили в них таких монстрів, які нічого не терплять, крім того, що вони можуть робити все, що завгодно. На жаль, така система залишилася. Тому висловлення так, це також був в Казахстан, Північний Казахстан. Ви пам'ятаєте, там таке було велике повстання в свого часу. Потім був Норильськ. Теж було Норильське повстання. Основному там, де були українці, там була якась нетерпимість до того режиму. І навіть українці завдяки своїй волелюбності, вони створили там такі групи підпільні. І було
кінгірське повстання знамените у Північному Казахстані, яке було декілька місяців тривало, і навіть радянська влада змушена була танки запустити, щоб затопити це повстання. Танками людей просто давили. Було Норильське повстання, тривало декілька місяців, після якого все-таки система ГУЛАГа була трошки послаблена, і якісь певні преференції цим політичним в'язням надавалися. Взагалі українці завжди боролися, досягали результати, можливо, не миттєво, але результат цей був з часом. Зараз ми маємо свою державу і боремося за Україну, і навіть ми, бачите, оці гасла, які ми зараз говоримо, «Слава Україна, героям слава», так, це ж ці гасла, не просто народилися зараз, вони народилися ще в 40-х роках, коли українська повстанська армія боролася з нацистським режимом і з комуністичним режимом. І оця є спадковість нашої боротьби. Якби не було тої боротьби, можливо, ми б зараз не такі були відверті в цій боротьбі. А так оця спадковість історична, що українці завжди боролися за свою землю, за свої території, за своє право бути на цій землі, і воно зараз веде наших бійців у бій і заставляє їх боронити нашу землю дуже відважно. Весь світ цим захоплюється, як вони борються. Так, я з вами цілком погоджуюся. І наступне запитання. Чи є хоч якісь точні дані з приводу репресованих станом на зараз? Чи можливо взагалі підрахувати репресованих за радянські роки? Ну, взагалі, це дуже важко це зробити, тому що такий як облік не вівся. Є багато досліджень з цього приводу. Ну, знаєте, по Голодоморах там є певні цифри. От я вже сказав, що 32-33 рік офіційно суд відбувся над комуністичним режимом за цей Голодомор, там стоїть цифра 4 мільйони 560 тисяч людей. Насправді їх було, звичайно, більше, тому що важко по архівних документах це підтвердити, оскільки не все воно документувалося. Але, наприклад, якщо взяти цифри 37-38 року, такі загальні цифри, то це в межах всього Радянського Союзу. Значить, за два роки було засуджено 1 мільйон 548 тисяч людей. Так? Із них розстріляно 681 тисячу. Це жахливі цифри. Так? Тобто, якщо брати статистику, то протягом цих двох років кожного дня вбивали тисячу людей. Просто розстрілювали тисячу людей. Це, як це виправдати? А от все-таки, я знову звернутися до тої ж Росії, вони, сталінський режим, вони вважають, що це нормальний режим, що був ефективний менеджер, що половина держави була в таборах, а половина працювала, і їм знижали ціни і зарплату підвищили. Ну, це ненормальність для свідомого сприйняття цієї реальності, але вони вважають, що так воно було. В Україні якщо брати ці хвилі репресій, вони фактично почалися з моменту приходу радянської влади. І був червоний терор, був голод 21-23 року. Були потім переслідування інтелігенції, переслідування технічних працівників, голод 32-33. Знову ж таки, переслідування тих, хто повернувся із заслання 37-38 роки, 40-й рік, бо 45-й – це і нацистський, боротьба з нацизмом, боротьба з комунізмом. Потім після війни, навіть ще перед війною, 39-41 рік, ви знаєте, що українська армія, російська, совєтська армія зайшла на територію Львівщини і Галичини взагалі. І знову ж таки почалися репресії, вивозили людей силоміць. Потім після війни вивозили людей знову силоміць. І операція «Вісла», коли вивозили з Польщі українське населення. Не було такого періоду спокійно, щоб не було якихось репресій. Вже лише от в останні роки, коли ніби як така була більш-менш відлига в цих стосунках, коли вже комуністична партія побачила, що вона зайшла в тупік і почала так звану перебудову,
І то теж дисиденти знаходилися в тюрмах. У мене був знайомий Григорій Фокович Нечипоренко, який звільнився з тюрми лише у 1989 році. А взагалом, відсидівши близько 15 років, я тільки за те, що він писав листи там, на Радіо Свобода, у літературну газету, про те, що є утиски української мови, що в школах її не вивчають, що немає літератури на українській мові. Ну, але скрізь була Служба безпеки, і ті листи, які він направляв, допустимо, в літературну газету, вони теж опинялися в КГБ, і потім були застосовані при судовому засіданні як докази того, що він протестував проти радянської влади. Так що не сказав, що це було суцільний концтабір, особливо останні роки. Багато людей жили, не задумуючись. Ну, життя нормальне, я ж кажу, що робота є, а роботою дійсно були забезпечені. Пиво можна купити, квартиру через 25 років можна отримати, і все окей. Є такі люди, які тепер так живуть, але все-таки людина повинна себе реалізувати, а щоб вона себе реалізувати, вона повинна бути вільною. Вільною, перш за все, в своєму виборі. А цей вибір дає демократичний устрій, якого на той момент не було. Була система тоталітаризму, так званого. І ця система була засуджена нашою Верховною Радою. У 2015 році вийшли закони про декомунізацію. А потім, у 2018 році, був прийнятий поправки до закону про реабілітацію жертв політичних репресій. І тепер виходить трохи маленький парадокс. З одної сторони, ми відзначаємо День вшанування жертв політичних репресій, а закон називається «Закон про реабілітацію жертв тоталітарного комуністичного режиму». Тобто, пішло певне уточнення, тому що дійсно вже ми визнали, що цей режим був тоталітарний, комуністичний, і його жертви – це є жертва цього режиму. Ну от, така ситуація. Значить, відповідно до цього закону були утворені регіональні комісії в усіх обласних центрах і створена Національна комісія в Києві. Регіональні комісії, вони акумулюють в себе матеріали, які подають громадяни для того, щоб їх, якщо вони були потерпілі від репресій, то щоб визначити два статуси. Або вони, якщо вони були засуджені, вони набувають статусу реабілітованої особи, а якщо були засуджені батьки, або вони народилися на засланні, то тоді вони набувають статусу потерпілих від репресій. Ну от у нас вже ця комісія працює близько 3 років, я її очолюю при обласній державній адміністрації. Там є вимога в законі, що очолювати комісію повинна людина, яка не задіяна у владі, а громадські діячі. Ну, на першому засіданні комісії мене вибрали головою. Ми працюємо, ми вже розглянули близько 140 справ, які до нас приходили. По 120 ми послали наше рішення, прийняли і послали документи в Київ до Національної комісії. Ну, в зв'язку з тим, що трошки недосконалий закон і Національна комісія, виходить, акумулює в себе матеріали із всіх областей, вони просто не встигають розглядати всі документи. І на сьогоднішній день вони десь 70% з того, що ми подавали, розглянули. Люди є, які отримали статус потерпілих від репресій. От я вже казав, що вони тепер, ті, що проживають в нашому місті, отримали можливість цієї допомоги в 1000 гривень. В інших областях цього, на жаль, поки що немає. І в інших містах немає. Але по області, теж з подачі нашого товариства, починаючи з 2018 року, почалися ще виплати реабілітованим особам додаткові у розмірі одного прожиткового мінімуму. Угу. Якщо там законодавство передбачає просто їм пільги на комунальні послуги у розмірі 50% перерахунок стажу, то рішенням обласної ради ще надається виплата. Ну, звичайно, обласна рада – це тепер рекомендаційний орган, він громадам рекомендує, але в нашому місті це роблять. І в багатьох інших містах, що ще реабілітована особа, якщо вона має посвідчення про реабілітацію, вона отримує один прожитковий мінімум додатково. Я хотів би звернутися, користуючись можливістю, до тих, хто нас слухає, що багато людей дійсно потерпіли від репресій, якщо ви не персонально в цьому були задіяні, а ваші родичі,
і можете звертатися до нашої комісії, яка знаходиться за адресою Жовтнева, площа Шевченка, 7, це приміщення Соборної районної державної адміністрації міста Дніпра. Кімната 129, прийом громадян у нас вівторок і в четвер з 10 до 16 години. А так, там є телефони зазначені, і можна звертатися за телефонами для надання консультацій. Зараз ми, оскільки комісія в Києві поки що в зв'язку з військовим часом не працюємо, але матеріали ми можемо приймати і надавати консультації в режимі або по електронній пошті, або в телефонному режимі. Тому є, виникає такі питання, в кого, будь ласка, звертайтеся. Дуже вам дякуємо за сьогоднішній діалог і за те, що ви доєдналися до нашого телемарафону «Простір свободи» на Д1. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми тільки що спілкувалися із головою громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих» Іваном Дремлюгою. Дуже вам дякую.